Хабар за розмитнення автомобілів. Класична схема підробітку для нечисто на руку митників. Діяла вона і в одеській митниці, за даними слідства, виконуючи обов'язки керівника митного поста Одеса автомобільний наживався на водіях, які приганяли авто із південної Кореї та США. Працівника митниці затримали на гарячому після одержання неправомірної вигоди у сумі 1350 доларів США. За оперативною інформацією, протягом місяця через митницю проходило понад 8 тисяч іноземних авто. Якщо ж водії відмовлялись давати, так би мовити, на лапу, то митники змушували для прикладу без жодних на те підстав відмовляти у реєстрації декларації на авто, через що водії були вимушені вивертати кишені. Тепер же на працівника митниці чекає суд наразі йому інкримінують вимагання та отримання хабара.